Кожна зайва хвилина могла вартувати життя. Це уже зараз щаслива мама стискає руку четвертого сина. На світ її Сашко з'явився передчасно. Пологи розпочалися неочікувано і на місяць раніше. До Гощі жінку віз чоловік власною автівкою. 12 кілометрів подолали за лічені хвилини. Відкрилася, будучи вдома, кровотеча дуже сильна. І дякувати Богу, що ми встигли в цей пологовий будинок у Гощі, бо не довезли б мене не до Острога, не до Рівного, бо, як би кажуть, щот ішов на хвилини. Лікар-акушер-гінеколог пані Інна пригадує ці пологи, каже, робили все дуже швидко і, на щастя, встигли. Кровотеча була дуже і дуже масивна. На протязі буквально 10 хвилин була жінці надана допомога. Проведено екстрений кесарський розтин. І можна сказати, що ми в останні хвилини вихопили живу дитинку. Цю історію мама обов'язково розкаже Сашку, коли він підросте. Зараз безмежно вдячна лікарям за те, що все пройшло добре. Радіють разом із породілею і медики. Втім, розказують, що буде далі з їхнім відділенням. Невідомо, адже вони залишилися без фінансування Національної служби здоров'я. На початку року, розповідає завідувач, була вимога, щоб у закладі народилося мінімум 150 дітей. Цю норму перевиконали, адже прийняли 169 пологів і були спокійні. Але біда прийшла звідки не чекали. Було прийнято розпорядження, в якому написали, що в пологовому відділенні з 1.04 по 30.09, 6 місяців, повинно бути 85 пологів. У нас 84 пологи. Так би до тої норми, що нам потрібно, нам не вистачило одних пологів. Одних. А якщо взяти по часу, так, то нам не вистачило 20 хвилин. За словами завідувача, тут народжують жінки із 5 громад. Найближчі пологові знаходяться в Острозі та Рівному, але вони все одно ближче. І трапляються випадки, додає, коли навіть їм доводиться рахувати кожну хвилину. Народилося 59 дітей у жінок через 5-15 хвилин з моменту поступлення в пологове відділення. Ми це називаємо з корабля на бал. Поступила і вростала. Поступила. Хай мені хто-небудь скаже, де ці жінки мають народжувати. Вартість одних пологів – 15 тисяч гривень. Все оплачувала держава. Минулоріч перераховано було близько 3 мільйонів гривень. Голова громади каже, ситуація неприємна, адже фінансувати відділення за рахунок місцевого бюджету вони не зможуть. Закрити найгірший сценарій. Будуть боротися до кінця. Чи може 20 хвилин вирішувати питання закриття пологового відділення, в якому сьогодні народжують ця діти із сусідніх територіальних громад, з Корицької, з Бугринської, з Бабинської, з Острозької територіальної громади і навіть з обласного центру з Рівного. Чи встигне дружина, чи жінка, чи ясь, особливо військовослужбовця, сьогодні доїхати, щоб народити в пологовому відділенні в Рівненському? Вважаю, що потрібно переглянути пакети і по совісті віддати ті фінанси, які сьогодні громада заслуговує. Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олег Вівсяник повідомив, що без контрактів, а відтак і грошей, із НСЗУ залишиться не лише Гощанське, а й відділення Острога та Зарічного. Втім, боротьба за них ще не програна. Як департамент цивільного захисту охорони здоров'я населення і Рівненська обласна військова адміністрація не стоїмо осторонь цього процесу і працюємо з Національною службою здоров'я безпосередньо. Я доповідав про це Міністерству охорони здоров'я, міністру. Ми зустрічалися і ми звернулися офіційно до Національної служби здоров'я України, а також до Міністерства охорони здоров'я, щоб врегулювати ці процеси. Зокрема, додає, що минулого року було закрите Корицьке відділення. Якщо не вдасться зберегти Гощанське та Острозьке, то проблем не уникнути. Станом на зараз ситуацію ще можна виправити, доки дорослі вирішують, малюки один за одним продовжують з'являтися на світ. Поки що це роблять і у Гощанському відділенні. Не може натішитися новонародженим сином і військовий Олександр. Він поспішав із Донеччини, аби бути на пологах. Каже, не переживав, адже живуть близько, у Гощі. Син Артем дочекався і з'явився на світ у присутності мами і тата. У нас двоє діток, які тут народилися в цьому пологовому, з Інною Петрівною Антонюк. І так, обоє вони схожі на тата. Домінантні гени у нас в тата. Доні вже 6 років, і це ж синочка завезли. Зараз щасливе подружжя один біля одного намагаються дорожити кожною секундою. Через 15 днів Олександр повернеться назад.
на позиції. Завжди їхати дуже важко з дому, але ж у нас така ситуація, ми мусимо їхати. Але з тим самим у нас є більше натхнення, більше мотивації їхати сюди, бо ти знаєш, що тебе ждуть вже не двоє, а троє. Треба їх допомагати, оберігати. Так що таке, нічого. Надіємося, що швидко закінчиться. Для того вся країна робить, для того ми всі це робимо. Подружжя сподівається, що пологове відділення, де народилося двоє їхніх дітей, не закриють. Вболівають за те, аби гроші таке знайшлися і матері мали змогу народжувати поруч із домом. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.